Добрий день, друзі! Добрий день, шановні! Дуже радий бачити вас знову на своєму каналі. Дуже приємно. Я передаю всім великий привіт від себе з міста Дніпро. Сьогодні у нас незвичайна дата. Сьогодні у нас дзеркальна дата. 22.11.22. Я надіюсь, що це зв'язано тільки з хорошими ділами. З хорошими моментами, не знаю, як правильно. Надіюсь, що ця дата сьогодні принесе нам вдачу, радість, електричество і мир. По поводу електричества, ну, у нас біда. Біда, я вам скажу, друзі. Світ, короче, виключають нас, коли захотять, в любе время, непонятно. І саме головне в це время якраз таке мені нужне, таке нужне. Я вчора навіть додому йду, от півдома є світ, півдома, допустимо, у них праздник, а півдома у вікнах одні каганці, собственно, як і я. Тобто я прийшов 4 часа дня додому, бо в 4 в мене в гаражі закінчився світ. А в домі в нас якраз відключили. І якраз оце все время вечірнє, да, до 10, не було світла. Ну, блін. Крім цього, його включили в 10 часов, оце ж, і виключили в 12, до самого утра. Молодці. А деякі чиновники нам кажуть, ну, треба потерпіти, зав'язати пояски трохи тугіше. Це ті кажуть, які сидять при цьому при світлові, при всіх благах, да, наземних, земних. В общем, трошки потерпіти треба, всього чуть-чуть. Ну, до марту, так точно. І тим більше, що треба приготуватись не тільки до таких, як вони пишуть, веєрних відключень, а й внезапних і надовго. Блін, я вже не знаю, що страшніше. Коли були воздушні тривоги, чи коли немає електрики. Ну, я отак сидів, думав, розсуждав між собою, да? Ну так, наодинці. Коли були тривоги, коли були воздушні ці сирени, воздушні тривоги, да, було якось тяжко на душі. Но при цьому був світ, ми працювали, могли змогу заробляти кошти якісь і так далі. Ну, существувати могли. Оце сьогодні теж ночі не було воздушних тривог. Це, звісно, хорошо, це дуже хорошо. Тобто, закінчилась одна війна, почалася друга війна. Нате вам рубільничок, пух. Я не знаю, що лучше. Ну нічого. Я то, ну, вже піднімали вже ціну цю, ну, Боже, не тероризуйте народ. Піднімайте вже цю ціну, я знаю, до чого це йде. Після Нового року буде підняти, ну, знову таки підвищення цін на електроенергію, настільки ми не знаємо. Нас просто готують до цього таким способом, щоб люди не задавали лишніх вопросів. Я можу бути неправий, я так просто думаю, аналізуючи всю обстановку. В цілому, в цілому в городі тихо і спокійно. Ну, спокійно і тихо від того, що немає електричества. Більше, мабуть. Не подивишся телевізор. Не віддихнеш, ну, як положено, після роботи. А й на роботі ти зовсім дуже чого не зробиш, коли немає світла. Така ситуація, друзі. Ну що ж, надіятимемося, що сьогоднішня дата дзеркальна нам принесе вдачу. Мир, благополуччя всім нам, радість і уверенность в завтрашньому дні. Всім спасибо за внимание. З вами був Олександр, як завжди. Ну і як завжди ж, не забувайте поставити лайки, написати коментарі, а хто не підписаний на канал, обов'язково підпишіться на канал. На зв'язку, жду вас на своєму каналі знову і знову. Всем пока.
До побачення.